Сергій показує реєстраційні номери автівок. Каже, поки шукав свій, знайшов ще 6. Один вже повернув господарю, давши оголошення в соцмережах. Скопилось много води. Сильно дощило, накопичилося багато води, вона не встигла відходити. І при переїзді через яму, де зібралось багато води, злетів номер з автівки. Великі калюжі утворилися внаслідок негоди і на тротуарах та галявинах. Виконуючий обов'язки головного інженера ЛО «Автодоріг» Денис Барашковський каже, майже всі мережі з наслідками зливи впорались. Десь до 15 хвилин була закупорка води в нашої болючої точці дормашин. Будувалася ця система ще досить давно, і вона не була розрахована на те, що з всього центру буде вода виходити саме в дормашину. Але було вирішено питання, прибрані там труби, які майже наполовину і навіть більше перекривали можливості колектора. Більше 20 працівників ЛО «Автодоріг» після негоди займались поверхневим очищенням решіток зливової каналізації. Дві бригади працювали в Заводському і в Центральному районі, потім ми посилили ще одне дзвіно, відправили на Інгульський район. Очищено за цей час більше 200 решіток зливової каналізації. Міський голова Олександр Сінкевич в себе в телеграм-каналі повідомив, до комунального підприємства «Миколаївські парки» надійшли 32 заявки про повалені дерева. Також ліквідовували наслідки негоди і рятувальники. Миколаївцю Ігорю дерево впало на автівку. Я взагалі з вікна спочатку побачив. Я зачиняв вікна, бо сильний дощ був. Потім зранку дивився, щоб ніде не протекло. Виглядаю і бачу ось цю картину. Приїхали тільки комунальні служби. Вуличне освітлення відключили, а мережу від дому ні. Тобто я до неї навіть підійти не можу. Внаслідок шквального вітру і зливи сталося падіння дерева на Херсонському шосе. Воно впало на вантажний автомобіль і затисло водія всередині кабіни. Але він вибрався сам, а рятувальники прибрали дерево саме з автомобіля. Також пізніше надійшло повідомлення, що на вулиці Чорновола дерево впало на вхід в під'їзд. Також наразі там працюють рятувальники. Назарій Рубаняк, Ніна Булах, Суспільне новини, Миколаїв.